Вітаю. І так, якщо ми хочемо зробити батарейку, аналог батарейки, то всі роблять якусь одну дивну помилку. По-перше, не перевіряють свої вироби, наприклад, це, що я зробив, на такий важливий тест. Якщо ми візьмемо батарейку, то вона працює як діод. Це легко перевірити. Тестер я поставив на прозвонку, і тепер ми перевіряємо. В одному напрямі відбувається прозвонка, в іншому не відбувається. Всі батарейки, які роблять саморобні, чомусь цим ігнорують. А це дуже важливо. Тепер я також провірю свої батарейки. Як бачите, вона дзвониться в іншому напрямку. Не дзвонить. Так повинна працювати батарейка. Так, не дзвониться. Так, дзвонить. Тільки після цього можна казати, що у нас є якийсь вироб. Тепер щодо того, які саме батарейки я виготовляю. Як вияснилось, деякі мінерали видають вільні електрони на своїх решітках кристалевих. І при деяких комбінаціях їх вони непогано працюють. Тому я взяв таку трубку, одів на неї алюміній, от так. Отримав такий вироб. Після чого можна перевіряти комбінації і записувати результати виміру як по силі тока, так і напруги. Ну, зараз я це і зроблю. Один контакт я ставлю на замір 2000 мВ, 2 вольта, і заміряю п'єзоелементи. Тут нема гальванічної пари, тому що із цієї сторони алюміній, і з цієї. Як бачите, 1,4 вольта. Тепер інший, з іншим складом п'єзоелементів, сухої речовини, кристалів. 1,2 вольта. Його тут доволі мало, по пів чайної ложки. Тепер замірюємо струм 2000 мВ. Шкала, ні, 200 мВ. Заміряємо. Два і падає. Тепер інший. Ну, як бачили, було і 7, і потім зменшується. Тут залежить цей вимір від того, що потрібно надавити на всю площу, тому що ми не зможемо виміряти істинні покази цього елемента. Я таким чином, як я надавив електрод, я замірив тільки у цій точці і вигнув цей електрод. Тому потрібно отак це робити. Ну, він уже
ви, скажімо так, розрядився. Тепер подивимося, як він набирає вольти. Як бачите, він набирає після того, як розрядився. І так, речовина, яка важить менше десь 10 грамів, видає, буває і 11, і 12 мілівольт. Як ви бачите, напруга росте. З часом вона набуде максимального свого значення. В залежності від того, які саме кристали використовуються, і відбувається параметр. Потім ці параметри я записую як ток, записую ток, напругу, день і напротязі дня, як вони ці параметри змінюються. Таким чином я можу набрати ці елементи вольта в стовп, і як в той же кроні, і досягти і напруги, і сили току, чим я буду займатися. В подальшому я покажу, з чого все зроблено, тільки після того, як проведу всі ці досліди.